Можно мне чуть-чуть поднять? Еще за тремя блоками наконец-то на клубе распишется. Thank you.
Я же мне суки недавно показал. Ну, кто взял, где он взял? Я его что, просто? Не, он взял мне пенис, честно. А теперь, дивись, у меня еще и судно есть. Гриня. Чего я хочу? А что? Синий перчатый? А і зараз слушаю. Добрий вечір, ви можете на. Ми хочемо вам нині розказати історію про мою кому та її прекрасний чоловік. Коротше, вони родом з Унижа, але познайомилися аж у Києві. То було давно, аж 40 років тому. Йо, який він був ладний, а яка вона була красуня на все село. І як вони всі любили 20 років, а після 20 років далі пихов. Хто гріх, курва, ж мені серце заболіло. Коротше, він став таким алкоголіком. Що він з ним тільки не робив? Йой, то, що він з ним робив, вона вам зараз все розкаже. Всю чисту правду вам викладе, як на папері. Поїхали, кума. Дякую, курва, що не вбив!